Влітку цього року Вільховецька сільська рада виділила приміщення в колишньому будинку культури для інклюзивно-ресурсного центру. Інклюзивно-ресурсний центр створений з метою забезпечення дітей від 2-18 років з особливими освітніми потребами для надання цих послуг. Перша наша така ціль – це найперше у цих діток до себе пригорнути. Більше ми їм проводимо комплексну оцінку і створюємо умови інклюзії, тобто залучити діток з особливими потребами до звичайного життя. На сьогоднішній день батьки близько 30 дітей звернулися по допомогу до Центру інклюзивної освіти. Здається, громада маленька, але маємо 30 діток, це вже маємо заяви, комплексні висновки. Дітки залучені, є вже дітки, які залучені в систему освіти на базі інклюзії, повідкриті інклюзивні класи, групи в садочках. Сьогодні інклюзивна освіта в Україні на етапі розвитку і лише набирає обертів. Тому деякі батьки мають упереджене ставлення до подібних закладів. Наш ІРЦ, він сформований на базі ПМПК, колишніх психолого-медичних комісій. І батьки мають упередження. І нам приходиться розвіювати міф, нам у цьому допомагають в інформуванні наша Емілія, що ми не є медичний заклад, ми є педагогічний заклад, ми не кладемо діагнози. У невеличкому приміщенні центру працюють такі спеціалісти – практичний психолог, реабілітолог, дефектолог та логопед. Наші спеціалісти – це є практичні психологи, реабілітологи, логопеди, дефектологи, які в команді допомагають оцим діткам краще адаптуватися, щоб стати повноцінною такою ланкою нашого суспільства. Головне завдання центру – соціалізувати дитину, побачити сильні і слабкі її сторони, розвивати задатки і здібності. Ми маємо світову практику, що діти з синдромом Дауна, діти-аутисти, вони адаптуються в житті і мають повноцінне життя. І ми розуміємо, що батьки не вічні. Рано чи пізно зараз вони дбають про цих діточок, опікуються ними, як кожна мама своєю дитиною. Але прийде час, цим дітям треба буде вести повноцінне життя, ставати самим на ноги і підтримку давати своїм батькам. В інклюзивному центрі створені сучасні умови для розвитку дітей. Коштом державної субвенції приміщення оснащене сертифікованими меблями та дидактичними матеріалами. Реабілітолог. І такі от якраз обладнання нещодавно, завдяки це, до речі, підтримка також у нас депутатського корпусу. Море у нас, правда, сухе, басейн у нас сухий, але те, якщо мета заспокоїти, значить ми не граємося кольорами, ми використовуємо кольори психології, заспокоюємо, розслабляємо, музика відповідна. Якщо у нас мета активізувати є дитину, відповідно міняємо атмосферу зовнішню, так? Тоді ця кімната стає така яскрава і дуже така активізуюча. Першим, хто розпочинає роботу з дітьми, є дефектолог. Його завдання – визначити освітній рівень дитини. Як дефектолог визначаємо освітній рівень. Тобто дитина може бути у класі 8, а їй потрібна освітня програма ще 2 класу, вона загубилася. І безумовно, вчитель, який є в школі, який має в класі 30 учнів, він не має можливості допрацьовувати те, що дитина по певних причинах упустила. Зазвичай це буває навіть не причина якась зовнішня, а нездатність дитини, так? Там дислексія, в результаті дисграфія. Опісля спілкування з дефектологом формується висновок – комплексна оцінка. Вона вміщує індивідуально розроблену програму, згідно з якою дитині треба вчитися. Держава виділяє по рекомендації інклюзивно-ресурсного центру асистента, який працюватиме з дитиною з особливими освітніми потребами по цій програмі. Станом на 24 вересня ІРЦ проведено 26 комплексних оцінок. Взагалі система, як все починається, ініціатором завжди тут є батьки. Тобто вони визначають, чи їхнім діткам потрібна допомога, чи вони це відкладають на пізніше. Батьки до нас пишуть заяву, подають документи, ми даємо їм відразу там перелік документів, то саме елементарне. Ми вивчаємо їхні документи, батьки приходять з дитинкою, комплексна оцінка, висновок на руки. Батьки йдуть з висновком, і вони визначають, чи той висновок донести до школи, до садочка, чи його залишити вдома. Є багато таких випадків. На корекційно-розвивальне навчання ж приходять до центру. Відбувається воно в індивідуальній формі за бажання з присутністю батьків. Але це, знову ж, дивитися по нозології дитині, наскільки вона розположена зараз працювати, йти тільки на індивідуальний контакт. Але двері відкриті завжди для батьків. Хоча на перспективу, згідно вимог, плануємо, що має бути
біля кожного робочого стола веб-камера, і батьки на коридорі мають, якщо дитина лишилася, мають бачити, що відбувається в кімнаті. Чималу увагу приділяють в центрі і спілкування з батьками дітей з ООП, адже часто і вони потребують неабиякої моральної підтримки.